Дякую. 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 19 січня на свято Водохреща вже вдруге у Дрогобичі відбувається фестиваль вертепів «Різдвяна зірка». Відкрилось дійство святковою ходою усіх вертепів вулицями міста та спільною колядою. Як зазначають організатори, особливістю цьогорічного фестивалю є те, що виступи вертепів відбуватимуться як у Дрогобичі, так і в Трускавці та Східниці, а триватиме свято 2 дні. Організовує фестиваль Самбірсько-Дрогобицька єпархія Української греко-католицької церкви та відділ культури та мистецтв Дрогобицької міської ради. Сьогодні в нас відбувається другий фестиваль вертепів у Дрогобичі, називається «Різдвяна зірка». Це вже ми вдруге проводимо, і особливості цьогорічного фестивалю, що він є трошки ширший, ніж минулорічний, в ньому беруть участь вертепи з нашої Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви, а також з інших міст. І цього року вертепи будуть мати свої локації не тільки в Дрогобичі, але й в Східниці, і в Трускавці. Всього за 3 дні навчились колядок та підготували своє різдвяне привітання для участі у фестивалі діти зі Станиці Луганської та Авдіївки, учасники реколекційного табору «Різдвяне коло», які вже вкотре приїздять до Дрогобича на різдвяні свята. Дуже важливо, що діти з Донбасу навчилися цих колядок і повезуть їх до себе додому. І так, це традиція коляди, традиція старовинної коляди, яка майже призабута, поїде з Західної України на Східну Україну. Каже, що дітей об'єднувати треба навколо традицій. І коли ми закорінені в цих наших традиціях, можемо будувати майбутнє. І ці традиції треба передавати в такий гарний, веселий, цікавий, добрий спосіб.